глядачі, ви стоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Посли ЄС зустрічались для обговорення затвердження 6-го пакету антиросійських санкцій. Нові обмеження передбачають заходи щодо поступового припинення імпорту російської нафти. Як пише Bloomberg, з посиланням на проект документа примітним пунктом пакету санкцій стали заходи проти National Media Group, яка має частки майже всіх основних російських медіа. Російські ЗМІ небезпідставно вважають причетними до підриву незалежності та територіальної цілісності України шляхом розповсюдження пропаганди. Проте цікаво, що цей холдинг очолює Аліна Кабаєва, яку ЗМІ називають тісно пов'язаною із президентом РФ Володимиром Путіним. В свою чергу, періодично кремлівський диктатор виходить зі свого бункера, наприклад, щоб зустрітися з юною спортсменкою, яка, якщо вірити чуткам, стала новою фавориткою президента РФ. У квітні Путін провів неформальну зустріч із фігуристкою Камілою Валієвою. Сталося це 26 квітня на зустрічі олімпійських чемпіонів Пекіна 2022 у Кремлі. Саме цього дня Каміла святкувала 16-річчя, президент привітав юне дарування зі святом. Випив із нею шампанського та вручив подарунок – шовкову хустку. У пресі одразу почали пліткувати, що те, як відбувалася ця зустріч, нагадує перше спілкування Путіна з його теперішньою коханкою, а можливо вже і дружиною, гімнасткою Аліною Кабаєвою. Адже коли вони познайомилися, Аліні було трохи більше, ніж Камілі – 18 років. Під час урочистої промови Путін помітно нервував, переминався з ноги на ногу, поплескував руками по трибуні, за якою стояв, а коли говорив про талант Каміли, розплився у посмішці. Хто така Каміла Валієва? Російська фігуристка, яка виступає в одиночному катанні, олімпійська чемпіонка у командному змаганні. 2022 – чемпіонка світу серед юніорів, 2020 – переможниця фіналу юніорського гран-прі сезону 2019-2020. Переможниця етапів гран-прі Skate Canada 2021 та Ростелеком Cup 2021. Переможниця турніру серії Challenger Фінляндія Трофі 2021. Срібна призерка чемпіонату Росії 2021, чемпіонка Росії 2022, а також чемпіонка Європи 2022, така юна і така талановита, ну просто друга Кабаєва. Фігурним катанням займається від 3,5 років. 11 лютого 2022 року International Testing Agency ITA повідомило, що в пробі на допінг спортсменки, взятій на чемпіонаті Росії в Санкт-Петербурзі в грудні, було виявлено заборонений у спорті препарат – триметазидин. Ця речовина є метаболіком, який покращує кровообіг і витривалість спортсменів, що дозволяє їм виконувати більший обсяг тренувань. Пригадуємо, і в Кабаєвої був скандал із допінгом під час її спортивної кар'єри. 14 лютого 2022 року спортивний суд КАС відхилив апеляції МОК, ВАДА та ІСУ та дозволив Камілі Валієвій виступ на Олімпіаді 2022, де вона й отримала свою медаль. У соцмережах Валієву вже обізвали молодою версією Кабаєвої і згадали, що за давніх часів існувала традиція, чоловіки дарували дівчатам хустки перед тим, як засватати їх. Тож чи варто хвилюватися Кабаєвій? Втім, про неї в соцмережах ходять зовсім інші чутки. В інстаграм-аккаунті «Генерал СВР» вчора опублікували пост, у якому припустили, що коханка Путіна знову вагітна. Ми вже повідомляли про те, що вчора президент Росії Володимир Путін, за словами очевидців, мав пригнічений і дещо байдужий вигляд. Це цілком зрозуміло, адже вчора Путін дізнався, що його багаторічна співмешканка та мати його дітей Аліна Кабаєва вчергове, а точніше, мабуть, впозачергове вагітна. Тут би президентові жити і радіти, проте ні, йдеться в акаунті. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила!